Так багато питань. І чи завжди є правильні відповіді? Правда чи обман? Хто правий, а хто помиляється? У кожного своя історія. І кожному є чим поділитися. Тож мовчати? Чи може поговоримо? У жовтні на Інтері розпочинається новий проєкт. Розбір польотів. Розмова про життя. Чесна і відверта. Розмова, на яку чекала країна.